Щось, бо у Дживаги виявили, що у нього 3 плюс 3, а я щось не порахував його голові. І вони трохи образили, що йому не вручили лева. Возмущалось, типа, в повітрі. Thank you.
Ну, ты же ртайся!
Хорошо, пришли.
Западет! Западет! Хорош! Чувака за Другий раз.
На штангу. Приходите документы. Пацаны, двое все. Обязательно. Через сад. Через сад. Пуха, пух. Если хотят,